займається багатьма політиками, але тема захисту прав дітей, вона особлива, і я її відчуваю як місію, як щось таке добре, що ми можемо всі разом зробити для діток. І з чого хотіла би почати? Хотіла би почати з того, що Полтавська область величезні молодці, я вже про це особисто сказала голові і пані Катерині. Після віднадихаючої, що теза пані Катерини каже, яка сказала, що от була координаційна рада кілька місяців тому в Києві, і вона мене дуже надихнула ще активніше займатися темою захисту прав дітей, звернулися ініціативно до міністерства, чи є якась допомога, можливо, міжнародних партнерів, можливо, якась експертиза, можливо, щось вже було зроблено по-іншому чи в інших областях. І мені напрочуд приємно, що ми всі разом змогли організувати таку роботу, таку підтримку. І сьогодні, і минулі кілька днів відбувалася, і попередня, звичайно, робота була ефективно проведена, відбувалася підготовка мультидисциплінарних команд, які будуть працювати з дітками в інтернатах і з родинами.